День тиші в музеї. Ця екскурсія з мінімумом інформації щодо тематики кожної експозиційної зали, каже науковий співробітник Хмельницького обласного художнього музею Ольга Нікітіна. За її словами, після стислої та еротичної частини відвідувачі можуть споглядати твори митців, не поспішаючи. В світі вже давно є тренд неспішного мистецтва. Це коли ти приходиш до музею або до галереї мистецької і просто споглядаєш ті чи інші експонати безмежну кількість часу. А ми вам пропонуємо долучитися до мистецтва в його відкритості, в його довершеності і свободі. Без обмежень часу, без обмежень думки, а просто настільки, наскільки вам буде це комфортно. Разом зі своєю родиною завітала до музею Галина Батулінська. Жінка часто відвідує різноманітні музейні заходи. Каже, вони її надихають та оновлюють. Цього разу прийшла подивитись на творчість Оксани Мазур. Ми гуляли з моєю онучкою і хотіли теж її долучити потихеньку до мистецтва. Їй ще немає 3 років. Вважаю, що дітей треба з самого дитинства долучати до якихось мистецьких подій, до споглядання мистецтва, їх зрощувати, власне, в мистецтві. Я дуже задоволена, що я побачила роботи Оксани Мазур, ці ветенанки чудові. Олександр Батулінський дізнався про захід від дружини. Каже, часто відвідує різноманітні виставки разом з нею і щоразу знаходить щось цікаве для себе. Мені дуже подобається Глущенко, дуже сподобався. Мені дуже сподобався цей зал Мазура. Дуже цікаві роботи. А якщо так взагалі, то відвідуючи такі виставки, вони провокують кожного на якісь підсвідомі речі, вивільнюють їх і дозволяють зрозуміти його місце в цьому світі. Маленьким відвідувачам музею пропонують скласти з пазлів одну з картин експозиції. Причому, як зазначають працівники, діти роблять це швидше за дорослих. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини.